13:30, мої вітання. Підбиваємо підсумки першої половини дня. У Конотопі близько 8:30 ранку до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загоряння будинку на вулиці Робітничо-Селянській. Як повідомив провідний фахівець сектору зв'язків зі ЗМІ управління ДСНС у Сумській області Євген Могиленець, під час розвідки пожежні виявили тіла трьох загиблих людей – 30-річного чоловіка, що виявився сином господаря будинку, та жінок 29 та 27 років. Вогонь пошкодив диван та речі домашнього вжитку. Наразі на місці працює слідчо-оперативна група. За попередніми висновками фахівців, припустима причина пожежі – необережність під час куріння. Додам, загалом від початку року на Сумщині у пожежах загинуло 10 людей. На Сумщині виявили спробу втручання Російської Федерації у вибори через антиукраїнську групу в соцмережі. Як повідомляється на сайті Служби безпеки України, її працівники виявили у соціальній мережі ВКонтакті фейковий обліковий запис, з використанням якого здійснювалось адміністрування антиукраїнської групи «Суми та Росія Новоросія». За інформацією правоохоронців, акаунт був створений з використанням персональних даних жителя Сумщини без його відома. При цьому авторизація сторінки здійснювалася через московську IP-адресу. Загалом протягом 2018 року СБУ заблокувала доступ до понад 300 інтернет-ресурсів, які діяли в інтересах Росії. Сьогодні у Зарічному суді міста Суми о 16:00 відбудеться судове засідання у справі стосовно сумського міського голови Олександра Лисенка. Мова йде про 14 протоколів про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією, складених Національним агентством з питань запобігання корупції. Протокол засідання НАЗК оприлюднений на офіційному сайті відомства 1 лютого. Там зазначено, що міський голова не повідомив НАЗК про наявність у себе конфлікту інтересів. Йдеться про лютий 2017 року, тоді на сесії міськради мер голосував за своє преміювання. Нагадаю, 19 червня Сумський обласний апеляційний суд скасував рішення першої інстанції, яка визнала, що у діях Олександра Лисенка були порушення антикорупційного законодавства. Перша релігійна громада Української православної церкви Московського патріархату вирішила перейти до Православної церкви України у селі Андріяшівка на Романщині. Про це нам повідомила сільська голова Андріяшівки Інна Дибчинська. Збори місцевих мешканців відбулись 23 лютого в сільському будинку культури. Участь у зборах взяли 54 парафіяни. Сьогодні поспілкуватися з громадою поїхала моя колега Анна Книж, тож думки сторін покажемо у наступних випусках новин. За словами ж спеціаліста відділу зв'язків із громадськістю Сумської облдержадміністрації Олексія Осенка, 360 церков на Сумщині належать Українській православній церкві Московського патріархату, 60 – Православній церкві України. Релігійних громад на Сумщині зареєстровано 403 УПЦМП та 94 ПЦУ. Сьогодні о 17:00 у Сумській міській галереї відбудеться відкриття виставки художника Валерія Вітра під назвою «Метафора буття». Валерій Вітер – український співак і художник, перший голос ансамблю «Кобза». Митець представляв свої роботи в Україні, Франції, Фінляндії, Британії і Канаді. У Сумській міській галереї митець представить свої роботи, зокрема, плакати, графіку та акварель. Вхід на відкриття вільний, працюватиме виставка до 17 березня. Сьогодні віце-чемпіон області та чинний аматорський чемпіон України з футболу Вікторія з Миколаївки закриє груповий етап Кубку єдності у місті Дніпро. Після двох перемог, двічі по 2-1 над футбольним клубом «Перемога» з Дніпра і запорізьким «Мотором» і нічиєю 0-0 з МФК «Металург» із Запоріжжя, миколаївці посідають третє місце у турнірній таблиці групи. Аби вийти у чвертьфінал, підопічним Артема Радіонова потрібно сьогодні не програти останній команді групи ФК «Дружба» з Новомиколаївки. Матч «Вікторія Дружба» розпочався о 13 годині. За результатами гри перші дві команди групи продовжать боротьбу за медалі у чвертьфіналі турніру. Сьогодні у Сумах на майданчику легкоатлетичного манежу сумський «Лекс» ВСК «Сумбут» та харківський «Символ» закриють груповий турнір у групі 4 чемпіонату України з футзалу серед команд другої ліги. У матчі першого кола у Харкові господарі перемогли сумчан з рахунком 4-2. Наразі «Символ» і «Лекс» ВСК «Сумбут» посідають перше та друге місця у турнірній таблиці четвертої групи і гарантували собі місця у плей-офф турніру. При цьому сумчани можуть обійти харків'ян після сьогоднішнього матчу. Поєдинок на паркеті манежу розпочнеться о 18 годині. На цьому поки все. Наступний випуск о 17:00. Тоді Ірина Касьяненко розкаже більше. Я ж вам дякую за довіру і бажаю гарного продовження дня.